Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибанчук. І сьогодні говоримо про зимову риболовлю з завідувачем кафедри водних біоресурсів та аквакультури Дніпровського аграрно-економічного університету та, власне, іхтіологом Романом Новіцьким. Вітаю вас, пане Роман. Добрий день. Ну що ж, розповідайте, я так розумію, що зараз все ще от триває сезон зимової риболовлі. Чи дозволяють погодні умови? Як багато зараз на такому тихому полюванні? Так, зимова риболовля, вона дуже відрізняється від літньої, весняної, осінньої, тим, що є крига, по якій ходять люди. Зараз я, коли їхав на передачу, я дуже уважно дивився на кригу наших заток. Видно, що людей набагато поменшало, тому що крига зараз дуже непевна, додається вода, є течія, і втопитися, на превеликий жаль, дуже легко. Але по ставкам, але по якимось затокам, далеко за містом, і ще тримаються мінусові температури, і риболовля фактично буде тривати ще пару тижнів, це точно. Чи можете ви пояснити, чому рибалки не бояться іти на кригу? Адже вже в цьому році є випадки, що загинули рибалки. І це дуже трагічно насправді. Угу. Чому цей інстинкт самозбереження не спрацьовує і все одно йдуть в таку в небезпечне хобі? Риболовля – це дуже цікаве хобі. Якщо тобі подобається змагатися своїм спаринг-партнером, рибою, якщо ти хочеш упіймати її там, де начебто її немає, перехитрити, спокусити, то це дуже великий азарт. Те ж саме я можу спитати, а як водії їздять за кермом авто? Це ж небезпечно, можна врізатися в стіну. Коли ти виходиш на кригу, ти повинен відкинути всі от суперазартні моменти. Хочеться тобі дійти аж отуди, бо там гарно клює, але крига тонка. Ти повинен теж чітко розуміти. От я людина доволі така з великою вагою, і я розумію, що для того, щоб мені вийти на кригу, треба мінімум 7-10 сантиметрів криги, і щоб був мороз. Якщо менше, я просто не полізу, я провалюсь. Я знаю, що коли починаються дощі, коли починається відлига, теж не бажано виходити на кригу, хоча риба саме зараз починає рухатись. І зараз самі гарні моменти кльова. Можна піймати і карасиків, і пліточку, і окуня. І дуже часто оця можливість піймати пересилює людську таку обережність. Тримайте себе в руках, шановні рибалки-любителі, бо хочеться сходити на риболовлю зимову ще не один рік, а не тільки цього року і все. Скажіть, будь ласка, яку ще рибу можна спіймати от саме зараз, наприклад, на Дніпрі? Якщо так суто з наукової точки зору, ми вивчали це питання, досліджували, то якщо влітку ми ловимо, наприклад, 20 видів риб, різноманітних, одних тільки бичків ми можемо ловити 8 видів, то взимку, звичайно ж, перелік зменшується, але 11 видів риб ми можемо упіймати. Самий розповсюджений вид в уловах – це окунь, потім плітка, лящ, верховодка. Зараз прекрасно прямо в межах міста клював і клює карась сріблястий. Тобто це такі от основні – краснопірка. Це основні види, які от потрапляють, це 5-6 видів, які обов'язково рибалка упіймає. Скажіть, будь ласка, які на сьогодні правила риболовлі діють, за що можуть штрафувати і чого не можна робити, аби не шкодити водним біоресурсам? Нарешті за 20 років ми маємо нові правила любительського рибальства в Україні. 19 вересня 2022 року, якраз напередодні зимового сезону, були затверджені нові правила рибальства наказом по Мінагрополітики номер 700. І фактично там дуже багато цікавих моментів, які і покращують відношення рибалок до свого хобі, і багато дозволяють. Наприклад,
згідно цих правил, можна ловити під час там нерестових обмежень уже не один гачок, а на два гачки. Всі рибалки дуже хотіли цього. Збільшено норму вилова. Якщо раніше можна було ловити тільки 3 кілограми риби і все, то зараз прописано 3 кілограми плюс трофей. Вдруг у вас на, коли ви піймали 2 кілограми 999 грамів, клюнув сом на 50 кілограмів. Правилами це дозволяється. Але, знову ж таки, є пряник, а є батіг. Тобто, дозволяється, наприклад, ловити деякі види риб абсолютно без норми. Верховодку, атерину, тюльку, сонячного окуня, якого дуже багато в нас. Але треба з собою, рибалкам, завжди мати, наприклад, ваги і мати лінійку або метр. І не можна сказати інспектору, який підійшов, та я не знаю, це я наловив рибку, я не знаю, яка вона довжиною. В правилах прописано, яку рибку не можна ловити менше певних величин. Лінієчку виміряв, маленька випустив. Тобто ми йдемо от так по європейським правилам ловити. Дуже багато цікавинок таких от. Раніше не можна було рибалити, наприклад, в 5-кілометрових зонах від гребель ГЕС. 5 кілометрів була заборонена зона. Зменшили. Тепер 2 кілометри заборонена зона, а ці 3 кілометри можна рибалити. І ще багато-багато таких пунктів, які і дозволяють багато чого рибалкам-любителям, але знову ж таки і можуть дуже гарно наказати. Щодо штрафів, чи збільшилися вони і наскільки можна, так би мовити, сплатити величезний штраф? Влипнути, як зараз можна казати. Ну, фактично, ми говоримо не тільки про штрафи, а ми ще повинні говорити про такси. Тобто штраф – це фактично те, що людина, наприклад, там була десь в забороненому місці, от, або щось там упіймала, да, її можна штрафувати на невелику якусь суму. Там 500 гривень, там 1000 гривень, в залежності від того, як прораховується важкість цього проступку. А от згідно такс, людину можна наказати дуже потужно. Наприклад, згідно новим таксам, і ці такси діють уже третій рік, кожна рибинка оцінюється в певну суму. 1300 гривень, 3000 гривень, 2000 гривень. От. І якщо ви піймали там пліточок, 50 штучок, начебто ви піймали 3 кілограми, наче норма, але в забороненому місці, забороненими снастями. Ви піймали не там, де положено, в заповіднику. От. І якщо перерахувати таксу, може вийти, що ви завинили державі, згідно таксам, 60-70 тисяч гривень. От. І це законодавчо прийнято. Чи є зміни щодо проведення змагання за риболовлі? Так, так. І цікаво, що майже більше 20 років оця проблема, коли нашим спортсменам тренуватися влітку чи весною на місцях поза межами нерестовищ, вона завжди була в підвішеному такому стані. Старі правила забороняли тренування, зібрання людей навіть поза межами нерестовищ. А в нових правилах прописано, що можна проводити змагання, можна підготовку до змагань, тому що наші спортсмени беруть участь в дуже багатьох і національних змаганнях, і міжнародних, і їм треба готуватися. Ми не можемо просто вирізати величезний шматок, там, починаючи, наприклад, з лютого і аж до кінця червня, і не тренуватися. От, тому дозволили в нових правилах під час нерестових обмежень тренуватися, ловити рибу. Знову ж таки, спортивна риболовля – це упіймав, відпусти. Упіймав, відпусти. Тобто можна по новим правилам. Щодо видів риб, хотіла вас запитати, що у рибальському світі вважається трофеєм, якщо говорити про наш регіон? Яка риба? Слово «трофей» означає це крупна, понаднормова риба. Якщо ми ловимо карасів, наприклад, і полюбляємо їх там споживати, то трофейною рибою, наприклад, є карась вагою понад кілограм. Це трофей. Трофейним судаком є судак вагою 3 кілограми і більше.
Тобто, фактично, для слова трофей немає обмежень. Це должно бути 20 см, 30 см. Трофейний може бути сом 50 кг, і сом може бути 100 кг. Це трофей. Це чистий трофей. От. І по кожній рибі окунь трофейний 800 грам, кілограм, півтора кілограма. Все, що вище там 500 грамів, це вже трофейний окунь, крупний. Там вже йдуть і інші такси і так, так далі, так? Так, ну такс немає. Якщо ми говоримо про рибалок-любителів, то він ловить, раз і попався величезний сом. Тобто по правилам це дозволено. А якщо говорити от не по правилам, а трофей в розумінні для така найбажаніша риба. От особисто для вас, яку рибу найбільше хочете зловити, це обов'язково велика або якась рідкісна? Ну, я сам затятий рибалка, я дуже полюбляю ходити на риболовлю, люблю поплавочну вудочку, люблю фідер, люблю спінінг. Звичайно, дуже хочеться упіймати крупного коропа. Короп дуже розумна риба, вона просто так на якогось черв'ячка не піде. Крупним трофейним коропом можна вважати коропа понад 10 кілограмів. Це риба настільки потужна, що вона непідготовлену рибалку може затягти в воду. Може поламати вудлище в руках, порвати жилку, тобто це дуже потужний суперник. Білий амур – це риба, яка просто як торпеда, це як ви наче підсікли підводний човен. От. Якщо просто хочеться порибалити, хочеться, щоб клювали карасі, щоб їх було там з десяток, щоб ти просто чекав на покльовку і ловив цього карася. Уже не важливо, який він буде, чи отакий, чи отакий, аби клювало. Зрозуміло. Ви заговорили за знаряди для риболовлі, взагалі про обладнання, екіпірування і так далі. Чи помітили ви, наприклад, таке здорожчання от за останній рік, за останні півроку, от ціни на приладдя зросли? Фактично, на превеликий жаль, у нас в країні війна. І ми знаємо, що дуже багато товарів все ж таки везеться із-за кордону. Дуже багато ми поставляли товарів із Китаю. Це і вудлища, і жилки, і гачки, і приманки штучні з європейських країн. Звичайно, багато позицій піднялося в ціні. Рибальські магазини і бізнес намагаються тримати. Знову ж таки, можна підняти ціни до небес, але розгубити рибалок-любителів. От, по деяким позиціям дуже високі йдуть націнки. Одяг, наприклад, гарний рибальський, він коштує там десятки тисяч гривень інколи. Для того, щоб купити костюм з комбінезоном, це 10, 12, 20 тисяч, це просто костюм. Але знову ж таки, кожного року не потрібно купувати, наприклад, спінінг. Кожного року там вудочку не потрібно. В основному рибалки купують так звані розхідники. Тобто, якщо там втратив блешню, то треба докупити блешню. Так, вони подорожали, але знову ж не в 10 разів. Ну, це така риболовля зараз, полювання, да навіть відпочинок у лісі – це достатньо дорого. Навіть кудись поїхати на авто – це треба заправити повний бак, і це б'є по карману. Скажіть, якщо людина хоче тільки починати і перший раз займатися так риболовлею взимку, зокрема, яку приблизну суму треба викласти от за повний такий мінімальний стандартний комплект, враховуючи вудку і стілець? Ну, саме головне, люди чого бояться? Вони, може, й хочуть попробувати зимову риболовлю, але їх лякає холод. От, і лякає крига. Ой, оце я вийду і провалюсь обов'язково. Ні. Звичайно ж, на риболовлю треба виходити зимову з досвідченим рибалкою. Він вам зразу скаже – взуття. Тобто ви сидите на кризі, температура криги – нуль, і ваші ножки будуть мерзнути, якщо ви не підберете правильне взуття. Воно повинно бути тепле, це можуть бути і валянки з калошами. Це може бути ну, щось не таке виспрене там, за десятки тисяч гривень. Може бути і так звані чоботи пінка, вони продаються в магазинах. Саме головне – одітися тепло, тому що те, що в місті,
плюс 5, плюс 10, ви виїжджаєте далеко на ставок, а там вітер, а там холодно, тобто теплий одяг. Можна одітися і, вибачте, і в ватний костюм. Якщо ви не стісняєтесь, то можна. Гарна шапка, обов'язково якесь кашне. Захистити руки, тому що на вітрі руки мерзнуть. Я думаю, що вдітися можна і на 2, і на 3 тисячі гривень. А якщо особливо взяти там у батьків, взяти у родичів, вас одягнуть. Якщо ви бачите, якщо бачать ваші очі гарячі, які хочуть попробувати зимову риболовлю, вас одінуть, виведуть, покажуть, і ще і у вас вийде рибку піймати. Тобто це навіть не проблема. А от вудочка скільки коштує? Для новачків, але не найдешевша така середня. Для зимових рибалок. Для зимових. Так. Для зимових рибалок використовуються такі спеціальні зимові вудки, вони коротенькі. І знову ж таки, дивлячись, що ви хочете упіймати. Карася. Карася. На карася треба використовувати тиху рибалку. Карась дуже обережний, тому там ставляться 2-3 вудочки зимові. Вони коротенькі, з міцною жилкою, з мормишечкою. І ти сидиш, тут ще треба дуже висока витривалість. Зможеш ти просидіти 2 години, 3 погуляти, вернутися, опять сісти. Кльов може початися, ви приїхали о 6 ранку, а кльов почнеться о 14.00. І це треба витримати. Такі вудочки коштують фактично від 150 гривень. Тобто я думаю, що на 300 гривень вам 2 вудочки достатньо буде піймати. Мотиль докупити, тому що карасик же ж клює на мотиля, він їсть мотиля. Мормишечки, жилочка. Тобто можна вложитися, це максимально там на 500-600 гривень. От. Ну якщо не рахувати, знову ж таки, одяг і тому все вам можуть дати. Навіть показати, де клює карась, але тут саме важливе, як ви це витримаєте, як ви висидите. Якщо ви хочете піти половити окунця, це ходова рибалка. Ви ходите, там просверлили луночку, там, туди опустили мормишку, не клює, туди. Можна половити там хижу рибу не на мормишку, а на блешню. Ходите і машете зимовими вудками. Раз щось чепилось, ух ти, отакі очі, витягуєте окуня. От, я бачив людей, які аж стрибали від радості, що вони нарешті піймали рибу. На льоду краще не стрибати, знову ж таки. Так, так. Можна просто кататися. Просто зробити так. Наш ефірний час, на жаль, закінчився. Я дуже дякую вам за цінну та цікаву інформацію. Коротко, чого б хотіли побажати рибалкам у цьому році? Цього сезону вже, який закінчується. Шановні рибалки-любителі, нагадую вам, що з 15 лютого у нас заборона на ловіння щуки. Не можна ловити зараз щуку, дайте їй віднерестувати. А 1 квітня розпочинається заборона на ловіння риби під час її нересту. Дайте рибки віднерестувати, і весною, і влітку ми будемо ловити багато-багато різноманітних трофеїв. От якраз 1 квітня ми з вами зустрінемося і ще раз нагадаємо любителям про нерест. Дякую вам. Нагадую, що ми спілкувалися з Романом Новіцьким, іхтіологом та завідувачем кафедри водних біоресурсів та аквакультури Дніпровського аграрно-економічного університету. Говорили про зимову риболовлю. Дякую, що нас дивилися. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».